І нагуважені тебе. То поїхали зразу. Де в нас те? А, ці трандулет, блять, конечно. Вклад означений. Паскудний. Блять. Віталіка забув. Машину взяли. То хай беруть, сідай. Будемо вистрибувати, на таран не братися. Де та ОТВшка? Ультраєдин загруження є низьке, в вашій околиці. Не видно? Ні. А ж там на заправці що? На заправці стоїть. Щось показалось нас. Ні, це бот ходить. Бот, бля. Я ніхто раз ззаді не бачу, блядь. Ось все, короче, ось все, дивись, ось все. Да-да-да. Тільки ж близько, я думаю, не стоїть. Ну, кожен вискакує, де чекає право. А, це не вона. Тут ось десь. Це машина. Машина скучувалася. Це теж стоїть так постійно, вона тут і стоїть. Це її машину просто треба влозити. Чат, так? Блять, повиключайте ті машини лиш. Що воно, блять, ви щитите? Де він? Him three times with that dude and he wasn't dead. Three times with it? Then. Nori, Nori. Oh man, fuck off you cheating cunts. Yeah man, fucking cheating cunts. And funnily enough they're not on comms. No Бронік ось скрит. Чи не треба нікому? Ні, yeah, то я медик ось. I support them, cheating fucking cunts. That's two teams that are fucking medic. Так, шо? Залп та 60. Cheating cunts. Вже залежається кінець ігри. Чуєш, залп, та ще й з цим, з підствольником. Soft cheating fucking wankers. Command, command, bro, sleep. Осліп, чи що там? Це хто? Боти. Поїхав, чи що? Люди, чи хто це стріляє? Та поїхав. Всередині мені тільки що дали. В нашому районі виділи... От снайпер тільки що стрелив. Це люди десь всередині. Та не всередині, то... А ні, є один. Вон, ну, дивися, я ж тільки... На криші. На криші? Да. Звалив. Де він? Наверху, походу. Ой-ой-ой. То я ж, блядь. Повзе, повзе, повзе. Ультра єдиний поблизький оператор вже за старче медичне. Потім застанеш так. Переповз. Блять, я так дивився, ні хрена не видно. Снайперка не треба? Мені не, в мене своє. Що, поїхав? Контракт в центрі є. Чи куди їхати?
треба десь плашок взяти. На магазин, напевно. Ostatnia pozycja jest na mapie taktycznej. Zdecydujcie się, żeby się atakować. Tam же мародер. Чи їдемо на контракт? Наші нам ті мародери. А що контракт? Щас. Поміняю трохи. Чихай буде. Хай буде. Поїхала. О, то поїхала, а де ящик? Там вже погубив. Кидаю патрони. Кидаю. Все, кину? Да. Сюда, кину сюда. Контракт хтось робить. А, ну на лодці попливу. Там на углу сидять на будівлі. Мене сяве удар можна приголубить. Та треба спершу положити, а тоді добивати вже щось. Тікають. Та вони перейшли просто на дно. На чомусь швидко тікають. На машині на якійсь. Нагору їдеш. Хочуть нас побачити, зараз, блядь, сука, зустрінемо. Вони вже нагорі. Воно, полетів.
полетів, от мітьте, не бачу. Короче, побіг, що, один, блядь? Да. Да, значить один. Полетів далі. Блять, бензин кінчається на заправці. На всю машину пересідає. Ззаді хтось стріляє. Мені дали, тільки що. Да, на вийсці, блять. То це що, не всі, знаєш? Що, вертаємося чи куди? А у нас сидить. Та давай. Той десь втік, блять. Це, виходить, контракт на того. Наверно на мопеді, блядь, а? Лізе наверх, а ну, Вовчик, вставай, лізе наверх. Та що вже вставай? Я вже, блядь, не знаю, де ти. Цю голові, де він, блядь? Десь тут. У будинку справа. Біжить далі десь. Я виховав. Знайшов? Де ти його? Блять, хтось мені згори. Тільки що мені хтось приварив, машина сі. Приїхали. Ось, ось, біля мене, біля мене, біля мене, біля мене, блядь. Електричка. Біля мене, кажу, алло. Добиває, добив біля мене. Піздец. Як це він так швидко мене? Щас я закутався в кабелі, блін, не зміг перезарядитися. Йоб твою мать, твоїм добило, блядь. На мені двоє сидять. А ти де? Аж на заправці аж. Ти раніше вийшов, чи ж? Та я випав там, блядь. Проводимо Ультра 1. Час минув. Контракт został вицепаний. Діти, тепер діти. Скільки їх там двоє? Ну, я бачу. Та ні, їх там, мабуть, чи двоє, а може й троє. На мені десь бігає. Дося біжить до мене. Прям до мене біжить двоє. О, підняли. Тебе? Да. Ну, я тут дивився, що. Вони там унизу його підняли біля цього будинку. Отут вони його підняли. А я? Біля мене стоять таранчик. Та би знати, де ти зараз. Як там теж? Де і стояв, там де машина, там де будинка. Біля мене, Толянчик, біля мене, я ось йду. Він біжить до машини, до Лексуса. Я тікаю, давай, тікай. А, ти ще її розізнав, я б стріляв. Би, забіг, блядь. Забіг, на другий етаж біжить. Давай, я кин, или кин, запрошу. Я покажу, тихо. Наверху, на... відкрив, другий поверх відкрив. Сука, а все позабирали, підари, піздець. Другий поверх відкрив, ось ось двері відкриті на другому поверхі. Ультра 1 друг згромадив середню силу на цьому ти... На другому він... поверхі. А коли ви ще приєднали? І він під'єднався, блядь.
Дога. Пиздец. Сука, Віктор, ось він з нами вже. Паскуда. А як він під'єднався, не помню? Я не знаю. Прийняв запит, напевно. Це треба було тобі кидати запит, навіть запит. Можливо. Да. А я кинув, він, виходить, то в мене є. Та йоп твою мать. Ти хуй там вже стоїть рейця. Не те сюди. Дійшло, сібейся нахуй. У мене немає ні того самого, ні того стіни, ні хера. Броні пропав тебе, да? Чи той забрав мене? Блять, не дало, блять. Чекна броніка. Позагрібало, блять, оце. І мою снайперку забрало. В нашій області замечені исполнители противника. Та там якщо здохляка лежить, то воно буде стогна. Він же ж лежить, то воно й буде верить казачку. Це якась хуйня чиясь розова, блядь. Гімно цей боліголов. Медленно, щоб він був. Дикі би нема. Цього трупа покатаємо, блядь. О, випав нахуй. Броник якийсь медика, да? Рядом с нами исполнители противника, парни. Все. Может, а ты где ты няешься? Уже бежу назад, сапай. Нема пила никого? Сука, та чучело тарабане сзади, пиздец. И не выпаде, бля. О, выпал, бля. Давай включим на это. Не, висить, блядь, упая сзади. Припакси. Через нее машина не стає, блядь. Котиться машина. Что за красный вертолет? Корова красный вертолет. А, да, висить. Сідаєте сюди? В нашому районі виділи град исполнителей. То лежить ось, блядь, здохляка ззаді, то вони вирішить. Труп ззаді нас волочиться. Що ти ж де? А то і хер остав. А він не випадає. На вишку ось. Просто треба машину міняти, бо це чучело, блядь. У підвалі ось стоїть машина. Де контракт, не бачите? Нема? Ось вона в обсерваторії війна йде. Мінометка. Ну, можна взяти ось це. Кого взяти? Забери зеленого, летить. Да? А чого ж мені не показує? Ні, ну не поймався, я чую, що вибрить нема. То бот тобі в спину тільки що два рази бували. Ні. Не заїжджай поки, може. Бачите, готові до варки. Рядом з нами згоди сповнити. Оце вже чуєш? Ось машина йде якась. Боти.
Не. А справа десь. Чат. Де? Так, а, вже чую. А звідки лято? Чи він де? Таке снайпер звідки? З якої сторони? Ну десь із туди, не знаю. Десь луч світить. Воно нам пише. Бачу, да, наверху лежав. Положив його, блядь. Побігано, блядь. Побіг. Не знайшли чи знайшли? Та ні, одного я вбив. А, це не це. Та, блядь. Сука, це стерчить півдня, блядь. Наверху. Віталік, я піднімаю. Тікай. Тікай зразу. Де та, блядь, драбина? А він ось цьому мертвий лежить якийсь. На криші? Ну ось оде трупак якийсь ось висить. Може це не той, не їхній? Хтось цю включив, бабку юб'є мать? Включив, так. Да. Воно, блядь. Де? Коло диму. Оце біжить коло мене. Можете мітку показати, хлопці? Оно. На криші. Положив. Шак ти стріляєш? Ааа, ні. Да їбаш його, то. Камон, блядь. Саморези в нього, забирай. А, це боти вже на нас, контракт. Це вже боти на нас, контракт. А, це не за нами, це вони не за нами. Можете не стріляти. Це бронік скритність, якщо в когось не стріляти. Що казала за зброя? Коротше. В нашому районі вийдуть для отряду сповнителей. Та, Віталій, це надо включити. Заклинило. Добігати трохи. Я включаю, подивіться. Не видно вроді, да? Вилій мене! Боти тільки прилітають на бронірувані, да? Ну все, значить, поїхали. Поїхали. Машина все стоїть. Бля, що я взяв? Ножа, де я нахер? Порозкидали тут все. Хлоп! Погнали.
Контракт воно нижче. Давай, погнав. Той, блядь. Той, блядь, скільки грає, скільки, блядь, цілу ігру бігає по цих рюкзаках. Нема на витягнути, блядь. Короче, вниз, блядь, спускаюся до магазину. Викол. Ну ти стрибнеш чи їх чи будеш ждати? Ні, не слід. Треба десь заправку і вже йде радіація до нас. Ну, нам якраз туди. Вовчик, ну що там? А ви де? З тієї сторони? Ну, на дорозі стоїмо. Поїхав. Отмічай, звісно, зону евакуації. В Рохан, короче, їти. Все. Карту вже мої знаєш. Треба екзамени проводити. Блять, вивчати карту. Треба заправку. Та поки їдь. Або дивіться, де хватить там де. Доїхать хватить. Вони сюди якраз. Вони на евакуації. А хто тут міг за. Не бачу я. Може не хватить. Бігають на еваку. Один біжить донизу. Людина, чи не? Да. Падай, хуна, да що саці. Блять, там ще одна людина. Блять, сука. Блять, і цей піднявся, йобаний. Піздец. А ви там ідеш катаєтесь? Там двоє, короче, або вони в кощей тікають. Чек, стій. Та їдь, бо ти не дождеться тоді. Воно на мені лежить. Лежить, Толя, дави на мені. Асю справа, прямо їдь на цього хера, їдь. Дави його, блять, ото. І дивись, бо там ще один. А цього нам дати. А то і здох, да, перший вийде? Так, мене не лут. Той дальше той, от мене, блядь, сука, роздів, наверно. Ну да, позабирався. Хлопці вже там перебирають. Ну, блядь, кажу, мене тільки ще роздів. Я щас тобі броніка цього. Ну там він тільки броніка забрав і з. Давайте на його, да? Ти стріляв чи мені почув? Снайпер кинув. На івак, а то Віталік, блядь. Бігає. То поїхали. А, ми тут уже не доїдемо. Чи доїде?
вже нема врагу. А те що, ще немає 10 висадок, Віталій? Ні, нема. Це те. Евак довго прилітає. Вертолет забезпечен. Вертолет забезпечен. Вертолет забезпечен.